Верховна Рада повернеться до розгляду законопроєкту про відмову переходу на літній час узимку. Про це заявив голова Верховної Ради та, власне, автор законопроєкту Руслан Стефанчук. Цитата. «Я думаю, що після того, як Україна перейде на зимовий час, цю дискусію має бути знову піднято», сказав Стефанчук під час прес-конференції у Києві, пояснюючи, чому законопроєкт не було проголосовано у другому читанні. Він нагадав, що Європейський Союз також виступає за скасування переходу на літній час. Однак, за словами Стефанчука, основним чинником на користь ухвалення цього законопроєкту є біологічні ритми громадян України. Цитата, тому що всі ми можемо відчувати, як зміни часових рамок ніякої логічно доведеної економії, крім порушення біоритмів і здоров'я громадян, не принесли. Далі на цю тему будемо спілкуватися з Маргаритою Журавльовою. Це завідувачка відділу психологічних та інших досліджень Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз. Долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю. Здравствуйте. Дякую, що приєдналися. Ось якщо говорити про порушення біоритмів, як може ось вплинути скасування переходу на літній час на біоритми українців? Ну, касаемо біоритмів, це, наверное, все-таки к медикам или, да, или каким-то другим наукам. Вы знаете, мне как психологу, когда говорят о том, что вот перевод времени, да, он негативно влияет на человека, вот если поступают такие жалобы, мне сразу хочется сказать, что люди, у вас проблемы с самовоспитанием, да, и потому что, в принципе, ну, мне сложно представить, что вот на мою жизнь, например, перевод час туда или сюда, да, как-то существенно повлиял. Мы, конечно, здесь, да, говорить должны о самодисциплине, о том, что, конечно, если резкий совершается переход, да, то есть вчера я вставал в 6 утра, да, а вынужден теперь вставать в 5 утра. Хотя сейчас, мне кажется, переход на зимнее время – это, наоборот, прелестное время, когда мы, наконец-то, можем выспаться. Да, но на самом деле вот этот час, да, у нас в руках с вами все возможности для того, чтобы избежать стресса для своего организма, да, и не нарушить свои биоритмы. Потому что я считаю, что мы все-таки с вами система достаточно пластичная, способная к адаптации, и надо просто дать себе возможность эту адаптацию плавно пройти. То есть, если мы с вами за неделю до перевода времени, да, будем сдвигать свой будильник каждый день, там, допустим, на 10 минут, то мы этого перехода, в принципе, не заметим. Поэтому, знаете, ну, у нас мы склонны так, что да, вот как будто что-то резкое происходит, так в силу чего мы с вами не действуем именно так, да, и не готовим себя к этому переходу. А с точки зрения того, что да, природно для нас это, то есть естественно или нет, на мой взгляд, вообще, в принципе, все живые существа на планете, да, в зимнее время встают позже, да, а в летнее вместе с Солнцем мы просыпаемся раньше. То есть, на мой взгляд, как психолога, все-таки более естественно именно переводить время, да, и подстраиваться вот под, скажем, такие более естественные, да, даже не биоритмы нас как, да, человеческих существ, а в целом, да, такого некого ритма природы, да, и того, что нас окружает. Так, ну особисто ваша точка зору, якщо дуже коротко, чи треба скасовувати ось цей перехід? Я считаю, что нет. И я как человек для себя, да, я очень жду вот этого сейчас перехода для того, чтобы вставать все-таки с первыми лучами солнца, а не в темноте, да. И я уже себе запланировала, что я буду это время делать. То есть я с удовольствием погуляю с собаками перед тем, как уходить на работу, да, а не буду, скажем, вот собираться в этой темноте, да, и выползать из дома, когда еще весь мир окружающий спит. Так, дуже вам дякую за вашу пораду. Спасибі за інформацію. Маргарита Журавльова, завідувачка відділу психологічних та інших досліджень Одеського науково-дослідного інституту судових експертиз, була з нами відеозв'язком. А зараз долучаємо народну депутатку України Соломію Бобровську. Пані Соломіє, я вас вітаю. Доброго дня, вітання вам.
Так, дякую, що долучилися. Я розумію, що ви десь там в Раді знаходитесь, так? Спасибі, що знайшли вільну хвилинку. Я розумію, законопроєктів важливих дуже багато, але все ж таки про скасування переходу на літній час взимку достатньо багато дискусій було. Особисто ваша позиція? Я вважаю, що ми повинні жити всі в одному часовому поясі. І для мене так само, як і для інших українців, зовсім незручно є перехід з літнього на зимовий, з зимовий на літній. І я підтримала в першому читанні, в другому читанні, вперше, коли було голосування за перехід, за неперехід уже з зимового на літній час. І вважаю, що це прийнятний буде для України. Тоді було зірване це голосування. І цього тижня, я вважаюся, має бути порядок денний, і буде також голосувати за. Я пам'ятаю свої бабусі коментарі про те, що це був природній, наш час природній зимовий, і я на цій позиції також буду лишатися стояти і голосувати. А щодо ваших колег, які основні є зауваження до цього законопроєкту? Зауваження буде в першу чергу про те, наскільки ми будемо однакові з часовому поясі з європейськими країнами. Ми тоді, мені здається, стабілізується, взагалі стабілізуємося в одному часі, будемо спільно разом. Тому я не бачу тут якихось загроз чи упереджень. Проте знаю, що є ряд пропозицій від колег з Європейської солідарності. Я думаю, що це все можна обговорити в залі і прийняти адекватну позицію, яка буде одночасно прийнятна і для Сходу України, і для Півдня, і для Заходу. Так, і дуже коротко щодо сьогоднішнього засідання Ради. Знаємо, вже обрали віце-спікера, ним став Олександр Корнієнко. Який далі порядок денний у вас? Сьогодні, в у нас зараз голосуються постанови, які мають там скасувати прийняття закону в другому читанні про боротьбу з олігархами. Це перше. Друге, це про процедуру визначення і порядку призначення голови НАБУ, яка має сьогодні більше 1000 правок, і будемо сидіти фактично до кінця робочого дня, або до 6 чи до 8 не вечора. Це, зокрема, про авторські права, з які виступає вся музична індустрія, яка дає можливість отримання роялті за їхні твори, виконання цих творів. Оце, власне, те, що ми слідно розглядати до кінця дня. Плюс декілька банківських законів. Відповідно, до 8 години чи пізніше ми працюємо сьогодні в Раді з голосуванням. Ще була інформація, що сьогодні мають розглянути у першому читанні бюджет 2022. Ні, не буде сьогодні розглядатися. Сьогодні буде ряд інших законопроєктів, які ще не назвала. До бюджету ми дійдемо завтра або післязавтра обов'язково. Дякую вам за те, що знайшли вільну хвилину. Долучилася до ефіру Live Studio День на 7-му каналі. Соломія Бобровська, народна депутатка України. Щойно була з нами відеозв'язком з парламентом. А я нагадаю, що Рада повернеться до розгляду законопроекту про скасування переходу на літній час взимку. Про це, власне, повідомив голова Верховної Ради і автор цього законопроекту Руслан Стефанчук. На цьому ми ставимо крапку. Побачимося з вами після світових новин у новій інформаційній годині. Залишайтеся на 7-му.